першого дня він пішов воювати. Нас же ніхто не кликав, ми самі встали і пішли, тому що ми розуміли. Він завжди був до кінця чесним, сумлінним, як товариш, як побратим. Завжди я відчував, що якщо поруч, то спину він завжди прикриє. Скинули боєприпаси, його накрило там в районі Нікополя. Але він в серці буде жити завжди, тому що він загинув недаремно. Він дуже добра людина була, відверта, щира. Завжди допоможе, якщо треба була допомога. Дуже відкритий був. Гарна людина була. Thank you.